Я, Трапезнікова Соломія, головний сержант Збройних сил України, призер чемпіонату світу зі стрільби з лука. 8 років я захищала честь українського спорту на міжнародній арені. Але сьогодні, зараз тут, зі зброєю в руках, я захищатиму нашу Україну від усіх, хто посягне на її свободу та незалежність. Я, Демко Христина, майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби, солдат Збройних сил України. Ніколи не думала, що буду захищати Україну зі зброєю в руках. Але я готова. Слава Україні! Мене звати Галкіна Тетяна. Я майстер спорту України міжнародного класу з кульової стрільби, а також і головний сержант Збройних сил України. Я змінила спортивну зброю на бойову для того, щоб у моїх дітей було щасливе майбутнє. У всіх наших громадян було мирне небо над головою, а також впевненість в завтрашньому дні. Слава Україні! Я Федечко Андрій, заслужений майстер спорту України, сучасного п'ятиборства, учасник Олімпійських ігор, старший лейтенант Збройних сил України. Вже 5-й день тримаю бойову зброю в руках за те, що на нашу Україну напала Російська Федерація. Будемо боронити. Все буде Україна. Путін хуйло. Олена Стецьків, майстер спорту міжнародного класу з санного спорту, учасниця 3 зимових Олімпійських ігор. Ще зовсім недавно я представляла честь України на міжнародних змаганнях, а на даний момент я солдат Збройних сил України. Відстоюю свободу та незалежність України. Слава Україні! Я Жанна Наумова, майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з лука та солдат Збройних сил України. Зараз я відкладу свій лук і візьму до рук зброю, щоб боронити нашу країну.